Американська преса знову видала цілу порцію матеріалів про Путіна та воєнні плани Росії. Пропонуємо вам ознайомитися з ними у нашому експлейнері далі. The Week презентував обкладинку нового лютневого номера. На ньому хитрий карликовий Путін і напис «Здаючи Україну» на фоні республіканців, які затримують у Сенаті фінансування. Матеріалу, який це ілюструє, поки що немає у відкритому доступі. Однак уже можна зробити висновки, який буде його тон. А от Bloomberg пише, що Путін неофіційними каналами посилає Америці сигнали про те, що відкритий до обговорення заходів безпеки для України. Видання посилається, між іншим, на джерела в Росії. Та нічого нового ми не почули. Путін нібито готовий розглянути відмову від вимоги нейтрального статусу України та не вступу до НАТО, але наполягатиме на визнанні контролю Росії над окупованими територіями. Сигнали були передані високопосадовцям США минулого місяця через посередника. Американські чиновники та експерти налаштовані скептично і не бачать жодних ознак того, що Росія хоче завершити бойові дії, пише агентство. Зазначу, про такі сигнали преса пише не вперше. У грудні «Нью-Йорк Таймс» повідомляла, що Кремль надсилає сигнали про готовність до припинення вогню в Україні за збереження підконтрольних територій. А тепер про санкції, які не працюють. Все той же Bloomberg стверджує, що Росія за минулий рік, попри санкції, імпортувала сучасних американських та європейських мікросхем на суму понад 1 мільярд доларів. Більша частина імпортованих напівпровідників та інтегральних схем за перші 9 місяців 2023 року були вироблені американськими та європейськими компаніями. Питанням, як діятиме Путін, якщо Трамп виграє вибори і відмовиться від підтримки Європи, здається політику. Видання навело сценарій нападу РФ на країни Балтії. Журналісти опирались на заяви Дональда Трампа, який стверджував, що більше не допомагатиме Європі, якщо на неї нападуть. Політико змоделювало, як можуть розгортатися події. Мовляв, Путін ризикне напасти на країни Балтії у 2027 році. Україна, припускає видання, все ще воюватиме, але західна допомога вичерпалася, а лінія фронту буде заморожена. Напруження між США та Китаєм посилиться через загострення навколо Тайваню. Саме тоді Путін і вирішить завдати удару. Після ракетного обстрілу естонської авіабази Амарі сотні тисяч солдатів РФ за підтримки авіації, танків, дронів та артилерії з необмеженим запасом боєприпасів нападуть на схід Естонії. 2200 військових НАТО, 10 тисяч естонських бійців і тисячі місцевих добровольців з боями відступлять, так і не дочекавшись підтримки армії США. За кілька днів Росія бере під контроль Східну Естонію, де проживає багато етнічних росіян, оголошує про повернення регіону на батьківщину і простягає над завойованою територією ядерну парасольку. Без США ядерний боєзапас Європи складається з 500 британських і французьких боєголовок, у кілька разів менше за Росію. Це змушує Лондон і Париж не ризикувати і погодитися на територіальні здобутки Путіна. А тепер що буде з НАТО, якщо Трамп, який грозився вийти з Альянсу, стане знову президентом? Як відомо, НАТО розпочало свої найбільші військові навчання за десятиліття, намагаючись продемонструвати єдність проти Росії в умовах невизначеності щодо зобов'язань США щодо захисту континенту. У цьому контексті у Вашингтоні точаться політичні баталії щодо того, чи варто продовжувати фінансувати українську армію у війні з Росією, а потенційне повернення Дональда Трампа додає ще одне занепокоєння. Далі цитата. «Коли я дивлюся на цей рік, перше, що спадає на нашу думку, це Трамп», сказав політико, високопоставлений консервативний європейський політик. Оглядач Washington Post із європейських справ зауважив, минулої весни всі були зосереджені на Україні. Тепер один посол Альянсу сказав мені, що кожна наша дискусія стосується Трампа. На всьому цьому фоні єдиний позитивний для нас матеріал видав британський The Spectator. На тлі бавовнятка на нафтових базах в Ерефії в останні дні. Мовляв, нова військова стратегія України вражає Росію в найболючіші місця. Атаки дронів по російських нафтопереробних заводах виявились ефективнішими за західні санкції. РФ знадобляться місяці, щоб відновити виробництво на уражених НПЗ.